На часі новини у студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Експрес-тест на ВІЛ можна буде безкоштовно та анонімно пройти у Хмельницькому. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міськради Борис Ткач. Сьогодні пройти експрес-тест на ВІЛ можна об 11 годині в регіональному сервісному центрі МВС у Хмельницькій області, що на вулиці Західноокружній 11/1. Це експрес-тести. Чекати результатів потрібно там 10-15 хвилин. Коли тест буде позитивний, це ще не значить, що людина вже хвора або заражена вірусом імунодефіциту людини. Тести, експрес-тести, вони теж дають похибку, але коли позитивний результат, тоді людина має все-таки звернутися і провести вже більш ґрунтовне обстеження. 1 грудня у всьому світі відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Це не є свято, цей день покликаний звернути увагу на те, що є така проблема, на те, що при ранній діагностиці з нею можна боротися. Наступного тижня, у понеділок, 3 грудня, з 10 до 16 години тестуватимуть на ВІЛ усіх охочих в управлінні охорони здоров'я Хмельницької міськради, що на Грушевського, 64. У середу, 5 грудня, з 10 до 16 години на першому поверсі 2-го корпусу Хмельницької міської лікарні, що на провулку Проскурівському, 1. Жодного водія з ознаками алкогольного сп'яніння не виявлено на автодорозі Житомир-Чернівці. Та двох водіїв у стані алкогольного сп'яніння виявили правоохоронці у обласному центрі в ніч проти 30 листопада. Сталася одна дорожньо-транспортна пригода без травмованих. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Патрульні зареєстрували 42 випадки порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 59 викликів. Сьогодні розпочинається рок-фестиваль «Гальчевський фест». Про це повідомив голова оргкомітету Руслан Андрійко. За його словами, мета заходу – розвинути в українській молоді почуття патріотизму, націоналізму, а також популяризувати постать отамана Якова Орла Гальчевського, який у свій час діяв на Подільській землі. Фестиваль розпочинається о 18 годині в міському будинку культури. Всю молодь, старших людей ми запрошуємо саме на іншу цю локацію. Принаймні, це, може, це навіть і кращий такий варіант. Тому на цьому фестивалі будуть виступати такі хороші українські якісні гурти, коралі, місцеві таланти, Чумацький шлях. Ну і з Києва з нами їде легендарний вже гурт, популярний на всю Україну, «Тінь сонця». Крім того, будуть майстер-класи танців народних від такого фольклорного колективу «Варйон». Руслан Андрійко каже, фестиваль триватиме 2 дні. Цього року його проводять вдруге, вхід безкоштовний. Це була остання інформація випуску. Побачимось.